30 липня 2022 року Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки до військової частини А-3052 на посаду стрілець 2-го відділення 1-го стрілецького взводу 14-ї стрілецької роти 4-го стрілецького батальйону. Вірний військовій присязі, виявивши стійкість і мужність, загинув 13 серпня 2023 року поблизу населеного пункту Урожайне Донецької області при виконанні бойового завдання, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України. У Сергія залишилися рідні, близькі, друзі. Солдат Шанда Артем Сергійович народився 15 жовтня 1999 року. Перші роки життя проживав у Полтаві в мікрорайоні Левада, згодом у селі Репці Полтавської об'єднаної громади. Призваний на службу за мобілізацією Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки 18 березня 2022 року до військової частини А-3017 на посаду навідник-оператор 1-го розвідувального відділення взводу розвідки спеціального призначення 4-го батальйону оперативного призначення. За півтора роки війни Артем Шанда воював у Донецькій, Сумській, Харківській та Запорізькій областях.